Українська народна пісня, запальний танець, вродливі дівчата та сильні хлопці. І все це у Ясінях на справжньому гуцульському весіллі. Молода пара Анжеліка та Іван вирішила відновити забуті традиції нашого краю і відгуляти колоритне весілля. У нас вже все давно було відмінено. Розумієте? І ми тепер хочемо все відновити, щоб всі робили, не лише ми робили, аби всюди таке було. Аби не ходили ресторанами, аби ходили, аби мали, аби газдували коло хати, аби робили, аби було так гуцульський. Кажуть, що готуються до такого весілля місяців зо три. Святкувати можуть і увесь тиждень, допоки є сили та гостинці. Нині у нас весілля гуцульське. Жениться Гавшук Іван Ярославович на Москалюковій Анжелі. У нас весілля тут довгий процедура, десь на три місяці. Ну, а горівка поки всі не кінчить, день у молодої, день у молодого, два дні разом, або раз про чужих, а і так про своїх, і так поправки. Нарешті дочекались. З однієї сторони селища головною вулицею йде уся сім'я та друзі нареченого. Як належить, наречений та дружби верхи на конях, родина та друзі на возах. З іншої сторони також з дружками та рідними до коханого їде наречена. Одягнені всі у традиційні гуцульські вбрання і музики з обох сторін грають українські пісні. Тож не помітити молоду сім'ю просто неможливо. Мені найбільше сподобалося те, як вони в центрі їхали, були на всі на конях. І дуже там, де перед сільської ради, вони зустрілися були, потім там перегородили були дорогу. І дійсно, як належить, далі маленькі гуцули перегороджують дорогу і зустрічають молодих традиційними гуцульськими танцями. Жодне весілля не обходиться без викупу нареченої. Коли старости впевнились, що наречений гідний такої молодиці, черга дружбам з дружками обмінятись калачами. Після цього урочиста церемонія одруження та перший весільний танець. Ще одна традиція українських весіль – вінчання. Тому уся громада організованим строєм під супровід музик вирушила до однієї із найстаріших церков. Дорога була не близькою, хтось ішов через місток, а дружби з дружками переходили річку верхи на конях. Ось і дістались церкви. Сину і святому духу і нині є пресною віки віку, амінь. Отче наш, який живеш на небесах. Ну і, власне, після вінчання всі вирушили на святкування, де на гостей чекали запальні танці, смачна гуцульська їжа та веселощі до самого ранку. Молодій сім'ї, яка намагається відтворити та зберегти гуцульські традиції, народний депутат Василь Петьовка зробив приємний подарунок. Побажати вам міцного здоров'я, єдності, любові, мирного неба, щоб ви були завжди поруч друг з другом, як ви зараз тримаєте друг друга за руки. І дозвольте мені від імені Василя Васильовича вручити вам документи від холодильника. Холодильник вже там у вас в кімнаті, а це вам документи від холодильника. Вітаємо вас. Нареченим увага, підтримка та цінний подарунок сподобалися. Кажуть, холодильник – незамінна річ у побуті. Ну і, звичайно, у селищі громада сподівається, що молодь і надалі берегтиме традиції краю та передаватиме їх із покоління в покоління.